Спочатку волонтери вантажать маскувальні сітки у волонтерському центрі, де їх і плетуть. Під'їжджає ще одна автівка, в яку вантажать ноші та їжу. Далі зупинка під сільрадою села Лимани. В багажники салон вантажать домашню випічку та інші продукти. Сьогодні люди принесли багато пирожків, пирогів, диньок, чесничка. Ну, в особливості багато дуже пирожків, пряничків. Кого навіть немає вдома, як зможуть спекти, старушки-пенсіонери. Пішли в магазині, печиво купили і принесли до сільської ради. Як тільки я отримую завдання допомагати нашим захисникам випічкою, так я пишу зразу в сільській групі «Сільське життя» або на сторінці Facebook. І повірте, люди відкликаються миттєво. Ми щоразу допомагаємо хлопцям, печуть, варять яйця, сало, овочі. Пікап, який через кілька годин поїде на позиції оборонців, прямує в Лупареве. Дорогою Юрій Бешевець розповідає про автівку. Машина Ford Ranger, 2009 рік. Об'єм двигуна 2,5, це дизель. Машина пригнана з Англії нашими друзями. Кошти на машину збирали мої друзі, колеги, які знаходяться за кордоном. Щомісяця ми збираємо на такі автівки. Коли виходить дві автівки, коли одна автівка виходить, в залежності, як ми зберемо. Юрій їде вулицями села та збирає домашню їжу для військових. Ще одна зупинка біля одного з ліцеїв Галицинівської громади. Тут приготували понад 300 печених пиріжків з варенням та рисом і печінкою. Дуже часто у різні напрямки, цей Херсонський напрямок, цей Донецький напрямок, де потребують наших смаколиків хлопці, маємо певні зв'язки і відповідно за потреби формуємо посилки, відправляємо новою поштою, Юра Бешевець нам допомагає в доставці. Машини завантажені. Юрій зустрічається з військовими, коротко розповідає їм про саму автівку, передає ключі та документи. Всі разом завантажують пікап. Можна на ній тягати різний груз, можна евакуювати людей, цепляти човни, перевозити, забирати так само, витягувати інші машини, які застряли, які виходили з бойових дій, підбили, але їх можна відремонтувати. Такі завдання виконують пікап. Ну і перевозка особового складу. Ця автівка обійшлась волонтерам у 6300 євро. Це з доставкою до Миколаєва. Наступну машину військовим Юрій планує передати через 2-3 тижні. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.